Мене звати Оксана, мені 17 років. Народилася я в місті Красноперекопську. Це маленьке містечко на півночі Криму. Зараз, коли я проживаю у Львові, от у Львові все класно, все так атмосферно. Але єдине, що не вистачає моря, не вистачає того запаху, не вистачає чогось такого, до чого я звикла з дитинства. Інколи так хочеться на вихідні взяти квиток і поїхати. Але зараз такої можливості немає. Якось все так тебе зжимає, інколи навіть не хочеш нічого говорити. Коли ти стоїш, тебе так беруть паспорт, лінійку, так дивляться на тебе по три рази. Насправді я просто їду додому. Був навіть такий момент, коли йшла бабуся, і в неї просто відібрали ліки. А вони кажуть, ну, будь ласка, ну, наче мені ще там 5 годин треба добиратись після кордону, і як я зможу, якщо в мене немає ліків? Це треба бути настільки жорстоким, щоб це зробити насправді. От кожна людина, яка усвідомлюється, вона скаже, що це безглуздо, тому що жити на своїй землі і переходити кордон, це щоб попасти, ну, додому, це просто, ну, я не знаю, це безглуздість. Я дуже мрію повернутися додому без таких перешкод. І щоб я завжди співала, щоб я ніколи цього не забувала. І неважливо, чи в мене буде якась там велика аудиторія, мала аудиторія. Я просто хочу зробити людям щось приємне, зробити їх щасливими, можливо, мій спів от щось змінить в їхньому житті. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Оксана, мені 17 років, і я кримчанка, а зараз навчаюсь у Львові. Клас, де навчаєшся? У Львівській політехніці, в Інституті права та психології. Оксаночка, скажи, а тебе хтось підтримує сьогодні? Так, зі мною мама і тато. Скажи, будь ласка, а що ти будеш сьогодні співати? Я сьогодні заспіваю пісню «Обійми» гурту «Океан Ельзи». Давай. Настане день, закінчиться війна, там вибрато в неї, так? Себе побачив аж до дна. Обійми мене, твоя весна прийде,
Дякую. Дякую. Ну, ти так пережила цю пісню, що я просто не можу тобі сказати ні. Це було круто. Так. Дуже дякую. Дякую. Мені дуже подобається, що ви розумієте, що ви співаєте. І я дуже хочу, щоб ви тут були. Я кажу вам так. Дякую. Ну, я вас, дивився на вас, чуть мене розсмішили, вибачте, в кінці ви так перестраждали, що мені навіть уявило, що ви замерзли. Ви так Я розумію, у вас прекрасні дані, і я вважаю, що ці моменти, про які я сказав, це дуже поправимі, і я хочу вас побачити на X-Factor'і. Кажу вам так. Я дуже люблю, коли люди не бояться, коли вони не бояться кричати, не бояться шепотіти і нічого не бояться. Мені здається, що ви не просто дівчинка з політехніки, а ви потенційно крута співачка. Я вам кажу так. Дуже дякую. Ви отримали 4 так. Бачимося з вами у тренувальному таборі. Дякую. Дякую. Я це збудувала. Браво! Все, можете обійняти. Молодець! Молодець!